До нашої знімальної групи надійшла інформація, що автобуси 121-го маршрутного таксі не їдуть далі по своєму маршруту. Тому ми проїхались по цьому маршруту в село Станішівку. Чотири рази виїжджала, туди не мог виїхати в обід. Ви що? Чотири рази під горку. Ну, от такої говорите, жінки. Я взагалі мовчу, я два кілометри пішком шла. Ви сказали, говорить, що... Ще я повинна 6,50 заплатити за це. Ну, то не платіть, тоді не їдіть, що я зробив? Далі водій вже пояснює причину зміну маршруту. Машину несуть, бо чистий льод. Вона не посипана. Що я можу зробити? Тому туди не можна спуститися, щоб потім піднятися оттуда. От і все. З одної горки спускатися треба на льду, а потім підніматися на льду. Це, в принципі, зараз невозможно. Ми запитали про те, як часто кінцева 121-го маршруту змінюється. Це перший день. Ні, ну один раз було, там тиждень дві назад ми теж не їздили. Да, а іменно сьогодні я маю. А комунальні роботи, які велись, як часто? Чи ви не бачили? Ну, в принципі, водії замічають такі речі. Один раз прочистять і все на всю дорогу. От. Місцеві жителі ситуацію коментувати відмовились. Я зараз не хочу, я не можу зараз говорити, чесно. Я розстроєна дуже сильно і розплакана була. Щоб розібратися, ми завітали до сільського голови. На якій підставі ви знімаєте? Я у відпустці зараз, ви не маєте права знімати. Тобто ви відмовляєтесь від зйомки? Відмовляюсь, звичайно. А в принципі, виявляєтесь публічною особою і... Давайте вийдемо. Справа в тому, що зараз дощ і маршрутки зараз поїдуть. У нас немає комунального підприємства, у нас взагалі техніки немає, щоб її посипати. Люди до мене не скаржаться, вони розуміють ситуацію, коли 2 години чи 3 години тому, в обідню там, чи перед обідом, було блоковано дороги в місті і на теренах області була перекрита траса об'їзна Київ-Вінниця. Тому щось казати про населені пункти, про села взагалі, тим більше під місто. Далі пан Матвійчук показав пісок, яким посипають дороги в Станішівці. Ось, будь ласка, береться тут пісок, закуповується за особисті кошти сіль, береться ось тут і посипається. Тобто, якщо в нас є рух маршруту 121-ї, у нас не тільки 121, у нас 3 населені пункти. Ось, бачите, свіже. Сьогодні хлопці своїми силами просимо транспортом своїм. Беремо вдома в домашніх умовах прицеп і посипаємо. На відео видно, що піску для посипання доріг принаймні сьогодні взяли мінімальну кількість. Також сільський голова зазначив, що ця проблема існувала завжди. Спілкувався із перевізником Воробйовим. Деякі роки бувало там, що вже починаючи з 11-го року, він, можливо, раз чи два домагався в нічний час, що швидко по руху маршрутки десь там пролітала машина. Під кінець нашої розмови Юрій Матвійчук зазначив, що рух маршрутного таксі буде відновлено, але залишається незрозумілим, чому проблема починають вирішувати, коли водії змушені змінювати маршрут, а не тоді, коли синоптики попереджають про негоду.